Світовському районі селяни розшукують зниклого жителя. У Миколаївському зоопарку розпочався міжнародний семінар. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У селі Лимани Вітовського району Миколаївської області місцеві жителі допомагають поліції розшукувати зниклого чоловіка, який пішов з дому і не повернувся. Вчора селяни обстежували прилеглі до населеного пункту території. Чи результативно, знають кореспонденти Суспільного. Про допомогу у пошуках попросили рідні зниклого 64-річного Євгена Трифільцева. Його донька Наталя Лісачова каже, після інсульту в чоловіка почались проблеми з пам'яттю та мовленням. Мій батько пропав 16 марта, пішов з дому і не повернувся. Мій батько зник 16 березня, пішов з дому і не повернувся. По сьогодні. Попросив у мами сигарету, вийшов покурити і не повернувся. Бачили його на околиці Лиманів. Ще він там стояв на Прибузькому повороті. Стояв жінка вперед, їхала, стояв і назад, їхала через півтори години. Він там стояв. Ну і все, на цьому обривається ланцюг. На цьому обривається цепочка. Через соціальні мережі про допомогу у пошуку чоловіка до жителів села звернулась виконуюча обов'язки старости сіл Лимани та Лупареве Наталя Панаший. У мене виникла підозра, що саме в тій території в нас бувають бродячі собаки. Я особисто не раз їх бачила, більше десятка така група. І тому я сама запропонувала їм, давайте організуємо пошуки, викинула у Фейсбуці прохання про допомогу. На жаль, люди зараз чомусь байдужі, відгукнулося зовсім мало. Жителі села Лимани, які погодились допомогти у пошуках зниклого чоловіка, робили це ось у цьому лісі, загальна площа якого близько 10 гектарів. Залучили навіть собаку. Бачу, що люди, добровольці, пожалуйста, приїхав муж з роботи. Бачу, що люди, добровольці, будь ласка, приїхав чоловік з роботи, давай, давай, все. Чоловік зранку прийшов, я чекала вдома з собакою. Коли він подзвонив, сказав, що вони будуть йти у бік лісу, собака була підготовлена і ми пішли. Як не допомогти людям? Людям треба допомагати. В нас такий принцип. Так виховуємо дітей. Тому вирішили допомогти. Пошуки результату не дали, але сподіваємось, що буде щось. Після написання рідними зниклого заяви до поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство, як того вимагає процедура. Людину почали шукати в той же ж день, зорієнтували особовий склад глиноземного заводу. Переважна більшість людей, в яку сторону міг піти даний громадянин, працює на глиноземному заводі, зорієнтована охорона, зорієнтовані водії маршрутних таксі, також інформація не надходила від них позитивної. Тобто дану особу ніхто не підвозив, не підбирав. Зниклий Євген Трифільцев вже кілька разів йшов з дому, але його туди повертали. В поле зору поліції чоловік не потрапляв, каже дільничний офіцер Ігор Дажук. Пошуки триватимуть. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку розпочався міжнародний семінар, присвячений системі обліку тварин ZIMS. Це програмне забезпечення розроблене некомерційною американською організацією 360 Species. Воно об'єднало в єдиній базі 1100 зоопарків різних країн світу. У семінарі взяли участь представники 6 українських зоопарків. Куратор занять – регіональний представник 360 Species Олександр Канторович з Ізраїлю. Він розповів учасникам про принципи практичного використання облікової системи. Значить, нажимаємо на добровольця, синім цвітом виділяємо, правою клавішою мишки. І тут є просмотрити, редактувати дані входу в систему ZIMS. Співробітники Миколаївського зоопарку брали участь у локалізації проєкту та продовжують наповнювати систему.
Дуже важлива програма. Ми є учасниками цієї програми вже понад 20 років. Участь у цій програмі є обов'язковою для всіх зоопарків, які хочуть бути у родині європейських зоопарків. Кожна тварина у зоопарку, кожна пташка. Ось за мною кожен фламінго має свій номер. У цій програмі, якщо ми її відкриємо, можемо прослідкувати дату народження цієї пташки, її вік, стать, розмножувалась ця пташка чи ні, хворіла вона чи ні. Цю інформацію можна дізнатися про будь-яку тварину в будь-якому зоопарку світу, знаходячись тут, у нас в Миколаєві, сидячи за нашим комп'ютером. Міжнародний семінар у Миколаєві триватиме до 23 березня. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. Не перемикайтесь.